Українська гривня має стародавню історію. Сьогодні більше про наші гроші дізнаємося від Наталії Архірейської, деканки фінансового факультету Університету митної справи та фінансів. Дуже дякуємо, що ви сьогодні у нашій студії, пані Наталі. І ви принесли сюди колекцію, невеличка колекція, але більша є в університеті. Так. Сьогодні ми зможемо подивитися на такі дуже вагомі експонати, які є у вас, якими ви пишаєтеся. Отож, будемо говорити про гривню, про те, коли вона утворилася, і взагалі десь щось дізнаємося більше. Бо ви цікавитеся цим питанням, і ви багато чого знаєте. Отож, пані Наталія, перше таке питання – це де і коли з'явилася гривня? Ну, перші такі гривні, які у нас з'явилися, вони були якраз ось такого ромбовидного, да, вигляду. Вони з'являються ще в 10 столітті в Київській Русі. І це дійсно була така міра вартості дуже велика, тому що вони приблизно були 150-160 грамів срібла. І так як вони були дуже дійсно вагомі, за них можна було купити таке рухоме і нерухоме майно, яке дуже дорого коштувало. І, наприклад, за ось цю гривню можна купити було 10 рабів або десь приблизно 5-6 бойових конів. Так, 5-6 бойових конів. Так. А якщо нерухомість, от то це що купити можна? Ну, можна купити було, ну, мабуть, пів хати, можливо. Пів хати. Ну, десь так, ой, да. А можна глянути, потримати так, можна в руках цю гривню. Да. Ну, це такий злиток срібла. Да, дуже старовинний, так. Старовинний. Бачите, вони виливали, вирізали, мабуть. Так, так, так. І це хто мав доступ до того, щоб виливати такі монети, ну, срібні гривні? Ну, були спеціальні люди, які цим займалися, але цим займалися дійсно на той час не держава, а цим займалися відповідні особи, у яких було обладнання для того, щоб карбувати ось такі зливки металу. Скажімо так. Чому? Тому що цей зливок металу, він коштував набагато більше, ніж 160 грам срібла, ну, тому що це була якась грошова одиниця, да, і тому, коли, скажімо, була ось така гривня, ну, скажімо так, хто мав право виготовляти саме таку гривню, були дуже заможні люди. Угу. Так. Ну, ми бачимо, що вона така трошки покоцана, насправді розуміємо, скільки вона, скільки часу вже її є. Так. Ось, а де її знаходили? Де знайшли цю Ну, дивіться, першу гривню, це якраз аналог був київської гривні, її знайшли саме в Києві. Ну, тому що вона не виготовлялась в Києві, це просто знахідка була археолога в Києві. Але окрім київської гривні, були ще інші гривні, також по місту їх знаходження. Дуже популярним на той час була Чернігівська гривня і Новгородська гривня. Якщо можна, да, будь показати. Будь ласка, так. Дуже цікаво нам все бачити і дізнаватися. Ось якраз в дар Національний банк не так давно нам подарував копії. От, бачите, от дуже схоже на гривню київську. Ось це у нас була Новгородська гривня. Вона була продовгуватої такої форми. Вона була у вигляді прямокутничка, але вона мала вагу трішечки навіть більше, ніж київська гривня, приблизно 200 грамів срібла. І була Чернігівська гривня. Чернігівська гривня, вона була схожа на київську гривню, але набагато менше за розміром. І її кінцівки тут ми не бачимо, ну, тому що це, звісно, не оригінал, це ну, така копія, да, яку Національний банк зробив декілька років тому. Вона була трошки менше за розміром, і кінцівки гривні були приплюснуті молотком. Ну, тобто молотком відрубували, скажімо так, трошечки гривню для того, щоб показати, з якого матеріалу була, яка була, що це справжня, що це справжня, так, яка була вартість срібла на той час. Тобто такого відтиску, як зараз, проби такого не було? Ні, абсолютно, ні, такого раніше не було. А як же вони вірили? Це ж можна зробити підробку? Так, вона так і була. Потім, коли, наприклад, з'являються вже підробки, вже ж, ну, якщо пізніше, вже гривня взагалі проіснувала десь приблизно до 16 століття. Але гривня, ну, так, в такому вигляді. Саме в такому вигляді, так. Але гривня, вона була дуже коштовна, да, тому що
дійсно 200-360 грамів срібла, то вона була дуже така коштовна. А в 10 столітті, наприклад, в Київській Русі була натуральне господарство в селі, тобто не було таких гривні. Також поряд з гривнею ходили ще монетки дирхеми, це арабські монетки, тобто вони були набагато меншими. Вони були приблизно, я сюди їх не привезла, але в нашому музеї їх можна подивитися в університеті. Вони були приблизно вагою, як наша 2 копійки в минулому, да, от в Україні було 2 копійки, от десь такою приблизно розміру воно було. І також ходили ще динари. Динари – це європейська валюта, вона також була маленька. І в містах Київської Русі саме була, ось окрім гривні, були ще динари і дирхеми. Це, знаєте, на порядок того, як сьогодні є гривня, да, є євро і долари, от щось таке було. Тобто, ось видно було, що в Україні так дуже помітно відчувалося зв'язки торгівельні, що люди так, їздили, звісно, мали можливість купити і мали можливість привезти ось ті інші валюти, які були в різних країнах. Так, все вірно. І навіть оці от арабські дирхеми, вони карбувалися, вибачте, ще з 8 століття, і вони арабським халіфатом привозилися на той час в Київську Русь, і вони були такою от монеткою, яка ходила поряд з гривнею, от абсолютно. Ну, так, якщо порівняти з нинішньою гривнею, то ми, звичайно, розуміємо, що цінність нашої гривні і тієї гривні, яка була закладена на самому початку, вона змінюється. Абсолютно, так. Ось, а від чого то залежить і чому, насправді, так хотілося б, можливо, щоб гривня справді вартувала? От як на ваш погляд, як спеціаліст, скажіть, будь ласка, це повинно так бути, щоб гроші вартували? На сьогодні так, і на сьогодні Національний банк дійсно це робить. І взагалі Національний банк на сьогодні відповідає за грошову кредитну політику уряду і за грошову кредитну політику взагалі всієї України. І дійсно сьогодні гривня у нас не підв'язана під золото, да, і сьогодні гривня підв'язана під валовий національний продукт. Тобто, чим більше у нас валового національного продукту, тим більше можна друкувати паперових грошей. Але на сьогодні, на жаль, паперові гроші вони абсолютно не підв'язані під золото. Нічого не вартують. І під валюту. Ми, на жаль, розуміємо, що є насправді. От я ще хотіла спитати, чому не в золоті ці злитки були, а в сріблі сам? Ну, тому що, по-перше, золото було більш коштовне, і срібло також у нас не зовсім виготовлялося і в Київській Русі. Срібла привозили з того ж самого арабського халіфату, тому не золото. Угу. Хоча пізніше вони поряд з срібної гривні ходила і золота гривня, вона також була в обіході, але не така популярна, як срібна гривня. Все ж так, користувалися більше ось цією, більше, такою. Та. А скільки могло бути ось таких гривень? Ну, насправді, можливо, в бідних людей взагалі не було грошей. Так, да, я ж кажу, в селах взагалі було натуральне господарство, так. І так само, коли люди, наприклад, навіть в тих самих містах купували якусь певну їжу, да, або одяг, дійсно, вони не сплачували ось такою гривнею, тому що гривня, ну, це вона дуже коштовна була на той час. Були просто менші монетки, і монетками розплачувалися. Угу. Так. Справді, наша така валюта переходила з однієї назви в іншу, і в Україні карбованці були, потім з 2018 року з'являється знову гривня. От якою вона трансформувалася, якою вона виглядала? Ну, скажімо так, другий етап відродження гривні був якраз з 1918 року, коли Центральна Рада вже, ну, скажімо так, здобуває свою незалежність, так? Вона була автономна, і Центральна Рада вирішує все ж таки відновити угу. гривню, да, але вона проіснувала недовго, абсолютно десь приблизно 2 роки, до 19-го року. Ось, і потім вже гривня вона змінюється карбованцями, ну, тому що Скоропадський, коли вже прийшов уряд Скоропадського, він окрім гривні, а хоча Скоропадського уряд, він надрукував до тих гривень, які були в 18-му році, ще номінал 1000-2000 гривень, але поряд з гривнею також замовлені були карбованці. І карбованці, вони якраз були, якби, перехід такий від гривні від рубля навіть до гривні. Чому? Тому що на той час, так як уряд
фінансувався з Петрограду рублями, звісно, і рублі карбувалися. І ось саме карбування рублів і карбованці, воно якраз слово карбованці пішли від карбування рублів. Тобто вона така, ну, лояльно перейшло від рубля до карбованця. Ось, але... Як раніше, скажімо так, рубль відрубували від гривні, тобто гривня дійсно була коштовна, да, і кусочок відрубали, і то став рубль. То якраз от у 18-му році навпаки прийшли якби до карбованця. Так, ну така цікава дуже історія. У вас так. Є ще тут експонати, я думаю, що ми можемо показати так, усім звісно. Бажаючим. Так, звісно, якраз ось це дійсно оригінал 10 гривень 1919 року. Ми бачимо, що тут вже у нас з'являється тризуб, що не було на рублі. Ось, ну і 10 гривень також написано українською. От, то, в принципі, от можна подивитися, на нашій виставці є і 1000 гривень, і якраз які друкував Скоропадський, і інші купюри, тому кому цікаво, в принципі, а водні знаки трошечка. Там є? Так. Можна подивитися? Так. Прослідковується? Так, прослідковується, так. Тут дійсно є вже, вона захищена, ця купюра, вона була також тут, бачите, от з іншої сторони, на реверсі написано Українська Народна Республіка, УНР, тобто вона, дійсно, вона не так захищена, як сьогодні, гривня, але дійсно так це так. А що можна було купити? Це були ступень. Коштовні хоча б ось ці 10 гривень? В принципі, не дуже були коштовні, ну тому що була купюра і в 1000 гривень, да, і в 2000 гривень, і в 10 тисяч гривень були купюри. Тобто це не дуже така коштовна. Я дивлюся, що ж тут могло бути на цих водних знаках. Ну, так слабовато видно, а що там повинно бути? Так, захищено? В принципі, нічого тут не скажеш на рахунок захисту, тому що в 1918 році не було таких технологій, як зараз, не було оцих вводних знаків. Там потрібно було обов'язково, щоб був тризуб, обов'язково, щоб була написана Українська Народна Республіка, номінал обов'язково повинен бути написаний. Ну і знов-таки на аверсі, на реверсі був відповідний рисунок. Ви бачите, да, що він так. Повторюється. Так. Ну, таке дуже складно, мабуть, було скопіювати, тим більше не було таких матеріалів, як так, зараз. Так, звісно. І навряд чи комусь би це звісно, вдалося. Але тут так. Написано, що одна гривня містить 8,712 долі щирого золота. Так, все ось вірно. Так написано. Так, так, так. Вона була підкріплена золотом, да, ця гривня. Але, скажу, недовго, всього 2 роки. І потім вже пішли карбованці, а потім вже рублі. Ну і вже в сучасній Україні ми переходимо до наших гривень. Це якби третій етап відродження гривні. Ну, от, будь ласка, про цей етап вже ми зараз можемо подивитися, бо тут є ще й такі цікаві номінали, які важливо було побачити. Так, у нас перші гроші в Україні, взагалі, дійсно, українські гроші в незалежній Україні, вони з'являються в 91-му році. І, мабуть, ви їх всіх пам'ятаєте. Це купони. Були наші, да, це були відрізні купони. Це перші такі гроші були, вони були у нас всього 6 місяців. Чому? Тому що коли Україна здобуває незалежність, у нас не було ніяких монетних дворів, у нас не було казначейства, у нас взагалі навіть Національного банку на той час не було, тому що в 91-му році монетний двір, який був в СРСР, він залишився в Росії, да, тому що він був в Москві, в Санкт-Петербурзі. У нас, на жаль, не було нічого, і ми вже починаємо відроджувати свою гривню в 91-му році, ми починаємо її розробляти на папері, скажімо так, ми її ще не друкуємо, але вже у нас є художники, які починають працювати над нашою національною валютою. Ось, і, в принципі, вже в 96-му році ми вводимо в обіг 2 вересня національну валюту, нашу гривню. Так, так, ну ми можемо подивитися, хто ще тут не бачив, я хотіла показати ось ці, ось. Це наші ювілейні монетки. Ювілейні монети. Так, це Національний банк випустив колекцію «Символи України». Ой, так гарно виглядає, гляньте. Яка краса просто. Да, це символи України, це наш стяг, наш герб, наш гімн. Дійсно, ця колекція дуже красива, тому що вона кольорова. І якщо можна, трошечки я розкажу про ювілейні монетки. Дійсно, ось ці ювілейні монетки Національний банк випускає під кожну якусь таку видатну подію. І ось це, наприклад, найпопулярніша монета 2022 року. Це монетка називається «Ой, у Лузі червона калина». Ой. Якраз, да. Ось ця монетка
монетка. Це на сьогодні поки що, знов-таки, Національний банк випустив монетку, яка називається «Народжений в Україні». Угу. Дуже така популярна на сьогодні монетка, особливо у кого є дітки, які саме народжені в Україні, дуже так, ну, часто продають їх. От, тому, в принципі, в банках можна також придбати. Ось ця монетка також дуже така цікава. Ця монетка була випущена у 2021 році, вона називається «30 років незалежності». І саме ця монетка в 2023 році зайняла перше місце в світі як найхудожніша монета світу. Національний банк дуже сильно пишається цією монеткою. А от це ж все для колекціонерів більше, так? Так, так. Ну, їм, мабуть, більше подобається, ну, їм більше хочеться придбати ось такі монети. Справді, дуже гарна. І ми знаємо, що у нас велика кількість є людей, які вміють це робити, і дизайнери, які розробили, і ми бачимо, що так, справді, 30 років незалежності України, тут є і ще і написано, чому присвячена, до якої події присвячена, і все тут є і українською, і англійською мовами, і ось ці гарні такі лелеки, які... Лелеки і поля у вигляді вишиванки, так. Так. Які несуть щастя собою, так, я думаю. Так, все вірно. І ще б хотіла буквально одну секундочку присвятити новій двадцятці. Це нова двадцятка, яка випущена в 2022 році. І ця двадцятка вже у нас вертикальна. Ми бачимо, що вона у нас, ну, всі гроші у нас горизонтальні, а це у нас вертикальна. І в 2022 році НБУ розробив новий ступінь захисту у вигляді голограми. Тобто голограма написана «Слава Україні, героям слава!» І на реверсі також, якщо ось так побачити, то, в принципі, тут є червоний мак, він також в 3D-дизайні. Угу. Це такий новий ступень новий захисту. Стандарт. Да, новий стандарт. На що воно схоже? Чи є такі подібні десь в світі? Абсолютно немає. Це наша розробка. Ось, хоча ось цей рисунок, він дійсно, він, ну, такий дуже популярний. Це, в принципі, пов'язаний з Америкою. Ну, якщо кому цікаво, більш детально можна прийти до нашого університету. Я більш детально розкажу. Наша виставка в університеті дуже така потужна. Дійсно, вона працює кожен середу і четверг, тобто, якому цікаво, А хто цікавиться найбільше? Ну, мізмати приходять дуже, школярі приходять з екскурсії. Також от в цьому році ми відкрили екскурсію, яка називається «Гроші і банки Катеринославщини». Це якраз екскурсоводи нашого Дніпровського Дніпра. Ось, і вони об'єднали екскурсію саме з нашу екскурсію по банкам Дніпра, по старим таким старовинним будівлям Дніпра, банкам, і поєднуємо з нашою експозицією, де дійсно можна подивитися і старовинні гроші, і сучасні гроші. Ну, тому що тут я принесла, це буквально 1% від того, що у нас є. А скільки у вас є в колекції? Ви рахували? Скільки? Не рахували, скільки експонатів не рахувала, але, ну, достатньо. У нас є, наприклад, ті гроші, які у нас були на теренах України, знайдені ще в минулому столітті, як я кажу, ще до народження Ісуса Христа. Тобто є дуже як такі. Як вони виглядають? Хоча б так, ну, перші, візуально. Перші гроші, які були знайдені в Понтікапії, вони виглядають у вигляді дельфінчиків. Тобто, дійсно, археологи нам передавали, дуже красиві, і вони дійсно, ну, на сьогодні вони не втратили свою невагу, не втратили свою, ну, таку... А з якого матеріалу? З срібла, вони срібні. Срібні? Да, да. Я не знаю, чи може там, ну, якби, чи дійсно вони срібні всередині, ну, якби, да, але взагалі, да, вони такі темні, ну, срібні, так, срібні. І, наприклад, у нас є також гроші Ольві. Ольвія – це сучасна Херсонщина. Ось так, так само нам археологи передали. Ось, то вони також були у вигляді рибок, тобто можна подивитися дуже цікаво. Цікаво дуже. А чому саме в вигляді рибок були зроблені? Тому, ну, тому що це ж важко викарбовувати їх. Ну, тому що, мабуть, тому що там все ж таки море було біля цього, і, мабуть, да, щось навіяло їм тоді такі гроші. Але якщо так порівняти з тим, що як виглядає гривня, то тут, я навіть не знаю, ну, просто мені здається, що просто от таку форму обрали і так, все. Тобто так. Тут не було такого, щоб це був просто зручний злиток, який так. можна було тримати десь, може, в кишені чи десь да. в руках, наприклад. Все вірно. Так, ось. Да. А от там рибки.
люди зробили. Ну так, насправді дуже жили, цікаво. Да, де жили, там так і робили. Пані Наталі, я вам дуже дякую за такий екскурс в історію гривні. Ми багато чого дізналися сьогодні, і для багатьох це відкриття. І вперше побачили ми ось ті чудові експонати, які є у нашій студії. Ще більше є в музеї, можна відвідати, можна поцікавитись, і ви проводите цю екскурсію. Так. Тому надзвичайно важливо знати, що було на теренах України, які саме гроші там були і скільки вони вартували. Тому сьогодні ми про все це дізналися, дякуючи вам. Дякую вам. Сподіваємося, що ми ще більше будемо дізнаватися і розуміти, що наша історія, вона справді має таке велике, довге коріння. Це, звісно, тому всіх запрошуємо на нашу виставку. Будь ласка, приходьте кожну середу і четвер. Вся інформація є на нашому сайті Університету митної справи та фінансів. Тож, будь ласка, беріть своїх діток, запрошуйте їх туди, буде дуже цікаво. Наталія Хереська сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.